Добрий день, українці! Триває 167-ма доба героїчної боротьби всього українського народу проти російської навали. Збройні сили України продовжують виконувати покладені на них функції, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють у посиленому режимі. Щодо евакуації цивільного населення Донеччини. З початку війни з території Донецької області було евакуйовано понад 1 300 000 громадян. За даними обласної військової адміністрації, зараз на території області знаходиться близько 350 тисяч населення, з них 50 тисяч – діти. З початку війни постійно курсують евакуаційні поїзди, які щодня вивозять людей до безпечних міст. Проте мирне населення продовжує гинути. Як наслідок, Кабінетом міністрів України 2 серпня цього року прийнято рішення про обов'язкову евакуацію населення області. За останні 6 днів евакуйовано понад 3 тисячі громадян, з них майже 600 дітей та 1 400 жінок. Кожна родина прямує в конкретний заклад для подальшого розміщення. Зараз основний напрямок евакуації – це Кіровоградщина. Щодо ситуації в інших регіонах нашої країни, на всіх звільнених від російської окупації територіях тривають оперативні відновлювальні роботи безупинно. Житомирська область. Станом на сьогодні в області обраховується 2828 об'єктів, пошкоджених внаслідок збройної агресії з боку Росії. Серед них 213 зруйновано повністю. Різного ступеню руйнації зазнали 117 багатоповерхівок, 2336 приватних житлових будинків, 41 школа, 20 дитячих садочків, 10 закладів вищої освіти, 31 заклад культури, 22 заклади охорони здоров'я, 31 адміністративна будівля, 1 ЦНАП, 10 мостів та інше. Загалом в області вже відновлено 338 об'єктів. Поточний ремонт здійснено за рахунок коштів державного бюджету, власних коштів громадян та місцевого бюджету. Київська область. Працівниками ДСНС успішно продовжується розмінування територій. Окремо хочу наголосити на протипожежній безпеці. Цими днями на Київщині знову почастішили загоряння як природного, так і людського характеру. Шановні громадяни, закликаю не палити сміття, траву чи інший непотріб. Продовжується сумна статистика загорянь. Вогнеборці з нею справляються, однак будьмо пильними. Сумщина продовжує ліквідовувати наслідки численних обстрілів та бомбардувань. Пріоритетом у відновленні є об'єкти критичної інфраструктури – мережі тепло, електро, газо та водопостачання. Першочергові зусилля та фінансові ресурси направлені на відновлення лікарень, закладів освіти, багатоквартирних будинків. Станом на сьогодні електричною енергією забезпечені всі населені пункти, що перебували в окупації та на територіях яких велися активні бойові дії. Пошкоджена значна кількість об'єктів Суми обленерго. 267 об'єктів підлягає реконструкції, заміні або капітальному ремонту. Пошкодження зазнали 209 об'єктів господарства «Сумигаз». На всіх об'єктах локалізовано і вже ліквідовано наслідки аварійних ситуацій. Наразі тривають відновлювальні роботи. Аварійні бригади «Сумиобленерго» та «Сумигаз» працюють в посиленому режимі. Чернігівська область. Розпочато розбір завалів 310-метрового мосту через річку Десна. Четвертий місяць поспіль дорожники та мостобудівники працюють 24/7, аби відновити транспортне сполучення між населеними пунктами Чернігівщини. Головною причиною залишаються зруйновані штучні споруди. В області їх 25. Одна з таких – 310-метровий міст через річку Десна, поблизу селища міського типу Сосниця на автошляху Сосниця-Шаповалівка. Досі почати роботи було неможливо через паводок та підтоплення на річці Десна. Нарешті рівень води почав знижуватись, визначені варіанти відновлення транспортного сполучення та відбудови мосту найближчим часом. Досить напруженою залишається ситуація в Харківській області.
силами обласної військової адміністрації проводиться щоденний моніторинг та збір інформації щодо наслідків військових злочинів сусідньої держави на території області. Через постійно триваючі збройні напади кількість об'єктів пошкодженої критичної інфраструктури та житлового фонду невпинно зростає та на теперішній час складає 10 297 об'єктів. Серед них приватної забудови 4495, багатоповерхівок 2896, об'єктів життєзабезпечення 1506, закладів охорони здоров'я 166 об'єктів відповідно. Комунальники, військові, прості харків'яни одразу починають ліквідовувати наслідки обстрілів та бомбардувань. Роботи тривають майже цілодобово. Вже відновлено електро-, газо-, водопостачання мешканцям Богодухівського, Чугуївського, Харківського, Лозівського та Ізюмського районів області. На лінії зіткнення тривають активні бойові дії. На харківському напрямку ворог обстрілює позиції наших захисників з артилерії та танків, використовує авіацію. Українські військові впевнено тримають свої позиції та завдають ударів у відповідь. Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили, прості громадяни нашої країни, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми сильні та незламні духом, адже ми українці і ми переможемо.